Или Марч Артем и перед нами заскакивает. Он скучает. Реально мій діти мотор води наляли, бити. Така смердюжа генеральна машина. Повний мотор води. Булявав Сережка. Ціпу. Молі чого? Молі облак забули потягати. Ту не можна. Ні, я собі. А каже, а Шкоді це що забули, блядь? Шкоді то саме коврики болтка. Диви треба буде дати. Блядь, вони все порозмовляли. Може начальник їй казав, дали серед двери. Ага. Прийме до увіду. А зато він хоче щось викав. А я кажу, що я? Нич, нич, нич. Річка. Ту нара. А. Ту. Та нахуй нам тими путями. Я так не знав. Де, наверно, пер. Та не знав. Де пер? Та йду перед, а що мав робити? Артем знає, Артем знає. Де йде? Через річку. Я тут посередині з річку. На Бігінді. На Бігінді. Але прямо. Раз, то там і так ми вставали. Раз на полі. А, то он направо йде. Я кажу, через... Эй! Прямо! Та нахуй нам по асфальті це водити даремно. Давай, кіцько. А ні, там гаїшники, так, не там буде як пуджер. Ні, не буде ми пуджерку, просто татру. Чого він не рад, то? Що? Не рада. Це рада, рада, низька не рада. Коло тебе це мороз, наверное. Ага. Вернулися, це я, Руно, вернулися, пішов, що ти, головний,